Опади граду над Куновим. Воу, але сипє. Не вім. Тут пада такий град з крупом сніжним, як би мог повідати. Град з крупом. Трохи граду і трохи крупи. Ну так видать, зупевнє. Але сипє. Бач. Бач, що діє. Але леє. To pomimo i tak trochę leje i pada grad i krupa, normalnie trzy opady. Widzicie to, co tu się dzieje? Normalnie nie wiem. No nieźle.